з Путіним їздили зустрічатись і домовлятись різні люди від президента Ющенко до президента Америки Обами. Закінчилось все однаково. Ющенко розвішував борди, що він єдиний непідвладний Кремлю. Обама закінчив санкціями. Я не знаю прикладів в історії міжнародній, коли би розмови з Путіним привели до довгострокових якихось домовленостей, які б працювали. Тому в мене до вас два питання. Одне питання про Україну, а одне питання особисто про вас. Дивіться, щодо країни, чи можете ви сказати, що от коли наступить той момент, коли ілюзії щодо домовлянь з Путіним у нинішньої влади можуть закінчитись, і ми повернемося до балансування дипломатичного компоненту і військового? Це перше питання. І друге питання – це от особисто про вас. Я дуже поважаю вас як фахового дипломата. І мені здається трошки неправильним те, що самий головний зараз міжнародний момент, який має Україна, веде більше пан Єрмак, ніж ви. Тому питання особисто до вас в мене таке. Чи є певні обставини, чи певні рішення цієї влади, за яких ви можете скласти свій мандат? Відповідаючи на друге запитання, не треба навіть якихось рішень. Я можу скласти мандат сам. Так, будь-який але момент. За яких обставин? Що має статися, щоб ви це зробили? Якщо моя допомога, моє знання дипломата будуть більше не потрібні цьому уряду, цьому президенту, я готовий позбутися цієї позиції, в цьому немає проблем. Що стосується відповіді на перше запитання, яке є, скоріше, більше філософським, то ми маємо усвідомлювати, що диктаторські режими, вони взагалі більш стійкі до таких ситуацій, з якими демократичні режими коли стикаються, вони завжди обмежуються оцим 4-річним, 3-річним, 5-річним циклом. І це слабкість, але і сила демократичних систем.